з нагоду побачити в прямому ефірі встановлення рекорду українськими стронгменами. Нагадаю, що вони тягнуть вдвох потяг метро вагою 160 тонн. Найсильніша людина світу Олексій Новіков, український богатир Олександр Лашин. Ось вони вже почали встановлювати рекорд. Давайте подивимось. Еще! Хорош, давай! Молодцы, еще! Давайте, хлопцы! Вперед! На перемоги! Зараз, власне, колеги, в прямому ефірі ми маємо змогу одразу ж поспілкуватися з рекордсменом. Їхні відчуття після встановлення рекорду. Вони перетягнули на 20 метрів з рухомий склад протягу, який має 160 тонн. Розкажіть, будь ласка, про ваші відчуття після того, як встановлення? Відчуття супер. Рекорд получился. То, что запланировалось. Конечно, немножко сложно, что есть... Скользить немножко. Да, мазута. Но это рабочие моменты. Спасибо большое всем за поддержку. Мне было действительно слышно. Очень благодарны. Вы супер. Отработали мы по максимуму. Сейчас посмотрим, переведем дух. Може бути, що то більше зробити зможемо сьогодні. А ми також чули, що дадуть ще три вагони, і буквально через 10-15 хвилин ви знову хочете побити вже власний рекорд, який щойно встановили, так? Так. Да. Ну, у нас в спорті завжди апетит просипається во время їди, да. І от зараз в хорошому настроєнні, на такому приподнятому, будемо пробувати додати ще. Перший підход у нас вийшов хорошо. Зараз ножки чуть віддохнуть, і ми почнемо працювати вже на повну. А яка вага буде? От якщо це 160 тонн, то... Плюс 3 вагона. Це плюс 60, 90 тонн. Так, да, 96 тонн. 32 тонни в середньому вагон. Тож, шановні колеги, буквально вже через 5 хвилин після того, як спортсмени трошки відпочинуть, поп'ють водички, ми одразу ж повернемося та вже покажемо, як вони вже побувають власний рекорд, який щойно буквально встановили. Спеціальний обов'язок, лаваски. Вони для сепки, щоб не скользили, але вони не допомагали, як на коньках. Дякуємо, колего. Це ось Тарас Федірко одразу після встановлення рекорду підійшов до Олексія Новікова, Олександра Лашина і їхні перші емоції. Але вони збираються ще побити цей рекорд. Сказали, що вони там залишаться, будучи дочіпляти вагони. Там залишається наша знімальна група. І щойно там буде відбуватися щось цікаве, ми одразу повернемося. І ви зможете наживо разом з нами побачити це в прямому включення.